Чер наш ефір продовжує програма Гаряча лінія. Сьогодні гість студії Володимир Гулий, суддя-спікер апеляційного суду Миколаївської області. Доброго вечора. Раді вітати вас. На нашій студії. Пане Володимир, ну, сьогодні ми обрали таку тему: закон, який називають законом Савченко. Ну, давайте спочатку трохи історії. Як сталося, що подібний такий закон виник і за чиєю ініціативою. Ну, Так він і називається сам закон Савченка, тому, в принципі, само собою розуміється, що одним із, із авторів, співавторів от, була якраз Надія Савченко. Окрім того, були ще інші народні депутати, а саме це е, і Кожем'якін Андрій, е, Крулько, от, це від блоку Петро, е, Батьківщина. От, е, далі були у нас. Законодавча ініціатива від, відходила від Ємця і Олег Осуховський. От, 5 листопада 2015 року, тобто більше року назад, було внесено в парламент цей законопроект. Він називається закон України про внесення змін до Кримінального кодексу щодо урахування попереднього ув'язнення у строк позбавлення у строк покарання. Фактично, це було внесено зміни у статтю 72, ну ми трішки пізніше стосовно тепер процедури прийняття. 26 листопада 2015 року було Верховною Радою прийнято за основу цілому даний закон. 22 грудня того ж 2015 року президент України його підписав. 23 грудня він був опублікований в офіційному виданні Це Голос України. І як зазначено в перехідних положеннях цього закону, з наступного дня з дня публікування він набрав законної сили. Тобто, з 24 грудня 2015 року внесено зміни в цю статтю 72. У нас всі закони так швидко приймають. Ну, ви знаєте, наскільки я. В... Маю, скажем так, стаж і спілкування, скажем так, з законом, то в деяких випадках даже є швидше. Скажіть, будь ласка, чому виник такий закон? З чим це пов'язане? Ну, основна мета в самому законі не прописано, але це, скажімо так, неофіційних джерел. Це фактично умови тримання осіб у слідчих ізоляторах. От, тому і саме м, ініціювали те, щоб пришвидшити порядок строк розгляду досудового розгляду. На, от, і щоб обмежити час тримання осіб під вартою у слідчих ізоляторах. Ну, давайте трохи зупинимось, власне, на цьому законі. Його нюанси. Ну, нюанси, в принципі, дуже багато, скажімо так. От, ну, можна почати перш за все з того, що. Як я вже говорив, це внесено зміни у статтю 72. 72 стаття Кримінального кодексу України вона звучить так, що це порядок зарахування, порядок складання покарань та зарахування попереднього ув'язнення. Ось, ну, До частини 1 ми трішки пізніше можемо повернутися, оскільки воно буде десь взаємопов'язано із частиною 5 цієї статті 72. Так от, частина 52 статті, яка існувала до цього, вона е мала зміст наступний, що особа, яка тримається під вартою, зараховується один день попереднього ув'язнення в один день позбавлення волі. Тобто день за день, відповідно, з 24 грудня 2015 року зараховується один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі. Це фактично так сказати новела, яка раніше не мала місця. А я, я перепрошую, я переб'ю вас. Це практика лише України або є приклади. Наскільки я володію даними, то немає в інших країнах. Я не, не знаю такого, щоб було день за два зараз, день за день, як правило, день за два я не володію такою інформацією. Тобто, а навіщо це робити? В зв'язку з тим, що, от, ну як по мені, і знову ж таки з неофіційних джерел. Це е, мета основна це е, як можна швидше щоб проводились досудове розслідування, оскільки роками, місяцями, роками, люди трималися під вартою в слідчих ізоляторах, де невеликі об'єми приміщень, порушення санітарних норм, і відповідно дуже багато було звернень в європейський суд також справ людини стосовно порушень. Цих санітарних норм. Тому от і ставилось питання, щоб пришвидшити, скажімо так, і строк до судового розслідування, і відповідно час, термін перебування особи в місцях попереднього ув'язнення, якими є слідчі Тобто давайте повернемось до нюансів. Да, от ну ми можемо продовжити просто от mm -hmm. стосовно самого безпосереднього закону, так ось в. Якщо ми розібрали, якщо попереднє ув'язнення день за день, це коли до позбавлення волі, коли особа засуджується. Коли особа засуджується до іншого виду покарання, ну, наприклад, є обмеження волі, інші покарання, то відповідно є інший алгоритм вирахування саме цього співвідношення. Якраз от ми можемо повернутися до частини 1 статті 72 Кримінального кодексу України, про який я говорив трішки раніше, це якраз порядок складання призначених покарань. Ось, то частина 1 статті 72 говорить, що у разі коли складається покарання, от, більш м'який від покарання перераховується у більш тяжкий. Вид покарання у такому співвідношенні. Одному дню позбавлення волі відповідають один день тримання в дисциплінарному батальйоні і один день арешту. Одному дню позбавлення волі е, співвідношуться два дні обмеження волі. Е, одному дню позбавлення волі співвідношуться три дні тримання в дисциплінарному батальйоні для військовослужбовців. Е, і відповідно е, три дні. Виправних робіт, ну і так далі, там різне співвідношення. Тобто особа, яка перебуває під вартою на на стадії досудового розгляду або під час судового розгляду як попереднє ув'язнення, то зараховується наступним алгоритмом. Переводиться в позбавлення волі, а потім з позбавлення волі перераховується по тому співвідношенню, яке я зазначив по частині статті 72. Ну, наприклад, особа перебувала під вартою як запобіжний захід два місяці. Ось, присуджено, визнано особу винною і присуджено, призначено покарання у виді, ну, наприклад, там три роки обмеження волі. Відповідно, суд зараховує таким чином, перераховує позбавлення волі, тобто, було два місяці попереднього ув'язнення це буде 4 місяці позбавлення волі. Тобто на 4 місяці він раніше вийде? А 4 місяці. А потім ще йде співвідношення по частині первій. З позбавлення волі ми співвідношимо до обмеження волі. Тобто 4 місяці і ще помножимо тепер, як я говорив, один день позбавлення волі відповідає двом дню обмеження волі. Тобто 4 помножити на 2 – 8 місяців обмеження волі. Фактично, при, якщо особа перебувала під вартою 2 місяці, і особі призначено, ну, наприклад, 3, місяці, е, 3 роки обмеження волі, то вісім місяців вона вже відбула. Вважається от таким чином. Оце по цьому якраз закон. Ось е, да, от такі от е, дані. І, стосовно, е, Я впевнений в тому, що цікаве питання, що ж зараховується mm. у попереднє ув'язнення, то також цим законом визначено наступні. Е, е, Види тримання особи під вартою під час досудового розслідування судового розгляду як попередньо в'ярня. А саме, перше, це тримання, це затримання особи без ухвали слідчого судді або суду. Друге це затримання особи на підставі ухвали слідчого судді суду. Третє це тримання особи під вартою, як запобіжний захід, який обраний судом, під час досудового розслідування або під час судового розгляду кримінального провадження. І четверте це в нас перебування обвинуваченого в медичному закладі під час проведення відповідної судово-медичної і судово-психіатричної експертизи. І останнє це перебування особи. Місця попереднього ув'язнення під час виконання слідчих дій або ж розгляду кримінального провадження. Ну, ми, в принципі, можемо коротенько зупинитись на кожному. Ось, uh -huh. ну, наприклад, от перше, uh -huh. от я впевнений, що цікавий, що таке, як, як це може бути затримана особа без ухвали слідчої суді. Якщо ми всі знаємо, що Конституцією, Конституції, і європейськими нормами передбачено, що виключно особа може бути затримана і триматися під варто тільки на підставі рішення суду. Uh -huh. Так, от, стаття 207 Кримінального процесуального кодексу України передбачає такі випадки. Як в частині першій зазначено якраз про те, що дійсно тільки за ухвали слідчого судді суду особа може бути затримана, крім випадків і вказують, яких. Так ось, без ухвали слідчого судді особа може бути затримана любою іншою особою, перше під час вчинення або замаху на вчинення злочину, тобто То кримінального так, Друге, це безпосередньо після е, вчинення злочину. Тобто в, в такому випадку ухвала слід, люба особа може її затримати, але в подальшому, там частина 3 цієї статті передбачає, що така особа повинна бути доставлена до повноваження, ну, наприклад, до органу поліції. Е, от таким чином. Також 208 стаття кримінально процесуального кодексу України передбачає. Можливість затримання також без ухвали слідчої судді, але вже уповноваженою особи. І там трішки більше розширено, скажімо так, повноваження. Це коли перше, знову ж таки, коли особа вчинила або вчинила злочин, або вчиняє замах на злочин, коли, коли безпосередньо вчинення або є дані, які вказують, що ця особа вчинила. В тому числі і зі слів потерпіло, або також коли є очевидні обставини на тілі, на місці події, свідчить, що саме ця особа вчинила це правопорушення кримінальне. Ось таким чином, тобто тоді не потрібно, але знову ж таки, особа потім. Доставляється, складається відповідний на місці протокол, і знову ж таки виключно тільки на підставі рішення суду особа може триматися в умовах ізоляції під вартою. Під вартою. Так, так, так. Ну, останнє третє це в нас тримання під вартою Тут зрозуміло. Тобто, угу. особа, яка підозрюється вчиненні злочину, якщо слідчий або прокурор вважає, що є ризики. В тому, що, наприклад, особа може продовжити злочину діяльність, Без може ухилитись від, да, від слідства і суду, і він звертається з відповідним клопотанням до слідчого судді і, відповідно, слідчий суддя на стадії досудового розслідування. Слідчий суддя розглядає це клопотання і виносить, постановлює ухвалу. Або задовольняє, або відмовляє. Якщо задоволено, то відповідно особа тримається під вартою на той час, який зазначено в цій ухвалі слідчого судді. Під час судового розгляду такі ж функції покладаються на суд під час безпосереднього розгляду цього кримінального провадження. Ну, Наступне, там, четверте, це коли особа перебуває. В місцях медичних установ, угу. да? ну, коли особі проводять судово-медична експертиза або ж там судово-психіатрична експертиза, також згідно цього закону зараховується день за два. Ось. Ну, і останнє п'яте це коли особа перебуває в місцях попереднього ув'язнення для виконання певних слідчих дій. Або судового розгляду кримінального провадження. Ну, наприклад, коли особа е відбуває покарання в місцях в позбавлення волі, а з'ясовується, що вона вина, вірніше, вибачте, під, підозрюється або винувався вчинення ще іншого кримінального правопорушення. Відповідно за клопотанням учасника, ну більше всього, це прокурора, е така особа може бути переміщена із відповідної установи виконання покарань до слідчого ізолятору для виконання слідчих дій. Ну, наприклад. Приділення для впізнання, переділення підозри, вручення обвинувального акту, ну і інші процесуальні слідчі дії. Ось. Або ж судового розгляд, тобто, знову ж таки, коли по цьому ж новому обвинуваченні справа, обвинувальний акт направлено до розгляду і от суд тоді розглядає. Також цей період перебування особи в слідчому ізоляторі зараховується як один день попереднього ув'язнення за два дні. Позбавлення волі, ну от в принципі, коротко, скажем так, безпосередньо сам зміст. Ось скажіть, будь ласка, а якщо людина підозрюється в скоєнні якогось злочину, але а, знаходиться під домашнім арештом. Не зраховується, тільки зар... ні. От якраз от ці п'ять пунктів, тобто, які ви умови... записали, так, так. Е, так, так. Ну це тобто особа може в домашніх умовах вона не обмежена, тобто знову ж таки ту мету, яку ми говорили на самому початку нашого спілкування. Ось а що означає домашній арешт? Людина не може виходити з дому або ну є або два може види. Це от відповідно Важаю. до вимог кримінально процесуального кодексу передбачено або цілодобово, або на певний період. Ну, наприклад, цілодобово це зрозуміло. Далі особа перебуває цілодобово в під домашнім арештом, або суд може встановити певний. Проміжок часу, ну, наприклад, там, з 19-ї години до 6 години ранку наступного дня. Тобто вона зобов'язана бути е, в тому місці, яке вказано в ухвалі, знову ж таки, цього слідчого судді або суду про е, обрання, застосування чи продовження цього запобіжного заходу, який ви назвали у виді домашнього арешту. Ви говорили, що основна мета це прискорити розглядання справ. І от, ну, ваша практика чи прискорилась. Або як розглядали, так розглядають. Ну, ви знаєте, я вам скажу, в принципі, думаю, що воно прискорило все-таки. Тобто час тримання особи в місцях попереднього ув'язнення, він зменшився. Але це на даний час. Однак, враховуючи попередній, скажімо так, час, коли особа трималась під вартою. То ви можете собі зрозуміти, яка кількість відповідних подань лягла на плечі суддів якраз під час розгляду. Ну, от, наприклад, ми знаємо, що в Миколаївській області у нас особливо місцеві суди, де є виправні колонії. Ну, це такі, наприклад, як Арбузинський районний суд, де є виправна колонія, Вознесенський міськрайонний суд, де є також колонія. Миколаївський районний суд, Новобузький районний суд, Казанківський районний суд і Снігурівський, наскільки я пам'ятаю, оці угу. суди, де є виправні колонії. І ви можете собі уявити, що так, от, там і в деяких колоніях є десятки засуджених, да, які відбувають покарання, а в деяких є сотні, навіть є за тисячу засуджених. І можете собі представити, що фактично кожен з них, майже кожен з них, було обрано запобіжний захід тримання під вартою, тобто надаб судам під час виконання вже вироку відповідно о, вони зараховувалися один день позбавлення волі, один день попереднього в'язання до два дні позбавлення волі. Якщо це було таке вид покарання, як позбавлення волі, в деяких це було обмеження волі, то е, знову ж таки я вже розподав той алгоритм, який uh -huh. застосовувався до цього. Тому дуже велике навантаження. Мало місце на ці суди, які назвав і інші суди. Звісно, річ були, розглядали такі е, подання, клопотання. От, до речі, е, клопотання такі могли звернутися. Хто також суб'єкт? Я думаю, що да, це сама засуджена особа. До речі, вперше це е, було введено таке поняття, як член сім'ї. Член сім'ї мав право також в інтересах самого засудженого звернутися до суду з клопотанням про зарахування цього періоду попереднього ув'язнення в строк позбавлення волі. Цієї особі. От, е, також це міг ну, захисник і законний представник. Ну, продовжуючи, це трішки я відволікся, а продовжуючи щодо навантаження, то е, аналіз, статистика свідчить про те, що місцеві суди справились з цим навантаженням. Як не було важко, але справились з навантаженням, було розглянуто. В цілому дуже правильно якісно було розглянуто такі от клопотання тих суб'єктів, про які я зазначив. Скажіть, будь ласка, от мені цікава ваша особиста оцінка досконалості цього закону. Чи має він право існувати в тому вигляді, в якому він зараз є? Або все ж таки його треба вдосконалювати? Я він зрозумів ваше запитання. Я зрозумів запитання. Я скажу, що я є, перш за все, суддя, так як і інші судді, ми виконуємо, застосовуємо закон. Угу. А оцінку да, от, правильності, справедливості, гуманності, то і повинні робити саме громадське, саме суспільство. Це з моєї точки зору. І саме депутати, скажімо так, Верховної Ради, які прийняли цей закон, то і вони повинні також відповісти, чи справилась та мета, яку вони переслідували при прийнятті цього закону чи ні. А суд. Як і інші закони, ми застосовуємо, на які діють на даний час. Будуть внесені зміни. Ми будемо застосовуватися з урахуванням тих змін. Не будемо, ми будемо далі застосовувати, тому що е, ми зобов'язані це робити. Ну добре, давайте поговоримо про наслідки цього закону. Е, наскільки я знаю. В... Завдяки цьому закону на волю вийшли люди, які мали б ще сидіти, сидіти і сидіти. І певним чином відбулось ну, таке зростання злочинності. Чи може я не права? Ну, ви знаєте, я можу сказати, тут відповідь може бути і двояка. Справа в тому, що інститути заохочення дострокового звільнення були і раніше. Ну, наприклад, умовно, дострокове звільнення, заміна більш м'яким покаранням, ось, наприклад, амністія. Це також дострокове звільнення, це заохочення, скажімо так, або при наявності певних обставин застосовували до той чи іншої особи той чи інший нормативний акт. Що стосується безпосередньо цього закону, ну, знову ж таки, ми не той орган, який проводить якісь статистичні дані, але ми володіємо інформацією про те, що, ну, наприклад, це не, не, не секрет. На сайтах того ж Міністерства внутрішніх справ є дуже багато з цього приводу інформації. Ну, Наприклад, близько 70 тисяч осіб, які в нас відбувають покарання в місцях позволенню. Це в цілому по Україні? по Україні. Ось, і е, на протязі року е, фактично 9 тисяч, приблизно 9 тисяч осіб підпали під цей закон, які звільнилися до строку. 9 тисяч. Як зазначає інтернет, знову ж таки, е, сайти Міністерства внутрішніх справ, що на протязі року іще 34 тисячі будуть звільнені, виходячи з цього закону. Ось. Ну, я ще раз повторюсь, ви просто повинні уявити собі, да, що особа, яка перебувала трималася під вартою, її зараховують день за два. Тобто кожній фактично особі, яка мала тримання під вартою, їй застосовував цей закон. Розумієте, да? ось тому і от такі от є дані, які свідчать про те, що 9 тисяч. Це не означає, що вони звільнилися в зв'язку просто той закон, але їм просто зарахували. Ну, давайте ми просто приклад візьмемо. Давайте ми, якщо До прикладу, ми ще трішки от таку тему хотів би обговорити стосовно які ж причини да, можуть бути, коли особа тримається під варто такий тривалий mm -hmm. час. Я думаю, що це також цікаво. Ось можна взяти для порівняння, наприклад, одна особа винувачується в чиненні одного ну, наприклад, там, тяжкого злочину. Да? От. Наприклад, вбивство. Ні, ну, це особливо а, тяжкий а, злочин. А, ну, наприклад, а, крадіжка, крадіжка з проникненням у житло. Ну, наприклад, да, це тяжкий злочин вважається. Ось, обвинувачується в одному вчиненні однієї крадіжки. Е, інша категорія справ, ну, наприклад, е, таких осіб 5, які під, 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 обвинувачуються, також вчиненні одної крадіжки. Наступна категорія, ну, так от просто якщо так розбити по категоріях, да, обвинувачується одна особа, вчинені, ну, наприклад, 10 крадіжок. Наступна категорія, ну наприклад, 5 осіб да, підозрюється, чи обвинувачується чиненні 10 також крадіжок. Ну і візьмемо велику категорію, коли е, особливо тяжкі злочини, про які ви зазначили там, вбивство, наприклад, да, обвинувачується не одна особа, а декілька. І, наприклад, не в одному вбивстві, а в декількох. То, от, скажіть, будь ласка, да, е, який, яка з цих категорій буде найменше теоретично може перебувати в місцях попередньої в'язнів? Ну це, звісно, річ, так? коли одна особа підозрюється, обвинувачується вчиненні одного епізоду злочину. От. То це може бути місяць, може бути там, до місяця, може бути до двох місяців. А якщо, наприклад, найвищі категорії, не вищій, а категорію, яку я розповів стосовно, е, коли обвинувачується. Там декілька осіб вчинені декількох Ви Уявіть собі, да треба провести експертизи, треба вчинити інші слідчі дії. Необхідно провести інші процесуальні дії, придивити підозру, ознайомити з матеріалами справи. До речі, в деяких випадках самі обвинувачені можуть затягувати процес ознайомлення, так тобто умисно таким чином Затягуючи. зволікати, затягувати, да, знаючи про те, що день за два. От. Ну, є на це відповідні речогі процесуальні, Я впевнений, що слідчі застосовують його, тобто вони звертаються до суду з клопотанням про обмеження часу ознайомлення такої особи, яка зволікає, яка затягує із ознайомленням. Тому саме такі об'єктивні причини, коли особа тримається тривалий час, незалежних навіть від неї причин. Бувають випадки, коли не тільки місяць, а бувають декілька років. Да? Ну, ми можемо приклад привести, провадженні нашого апеляційного суду Миколаївської області була дуже об'ємна справа. Надійшло там більше 300 томів. Нічого собі. Да, от, там дуже багато, більше 30 епізодів було вбивств, замахів на вбивство. От, інших тяжких, особливо тяжких злочинів. Це ж період, певний. Так. Підток. Це 90-ті роки. От. І от особи тримались під вартою 3, більше років. От. Провадження у нас в суді відбувалось також не один рік. От. Але можете собі просто уявити, та таку кількість викликати свідків потерпілих. Добре. На жаль, наш час вже майже вичерпано. Я знаю, що ви хотіли ще звернутися до колег. Да, ну в принципі, я дуже радий, я хотів висловити вам, перш за все, слова вдячності всім, хто організував таку зустріч. От, е, велике вам спасибі. От, ну, користуючись нагодою, я б хотів, би, е, враховуючи те, що ми спілкуємося напередодні е, саме професійного свята, День працівників суду, це 15... Грудня, я е, і від імені е, керівництва від всіх суддів апеляційного суду вітаю всіх працівників е, суддів, перш за все, суддів Миколаївської області з цим професійним святом. Бажаю міцного здоров'я, професійного зростання і, звісно, річ державної захищеності. Ну і з вашого дозволу знову ж таки, оскільки напередодні ми нового року, да, і таку я вперше на е, у вас, тому да, да, 19-го ми знаємо День Святого Миколая, потім Новий рік Рождество Христо. Я всі також, всіх, е, перш за все, жителів, мешканців Миколаївської області, вітаю з наступаючими святами. Бажаю міцного здоров'я, е, сімейного затишку і мирного неба нам усім. Дякую. Що ж, я вам дякую. І на Все добре, вам у вашій діяльності. Спасибо.